Взяли ребенка, 3 лет мальчика, забирают Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, з вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні, стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Росіяни вкотре поширюють інформацію, що Україна нібито створює брудну ядерну бомбу. Аналітики і детектори медіа повідомляють, що така інформація помічена у анонімних телеграм-каналах, які транслюють кремлівську риторику. Ну, і йдеться там про те, що Офіс президента України буцімто працює над тим, аби створити ядерну бомбу. Інформація ця шириться і в російських медіа, цілком офіційних. Там посилаються на голову Служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Нарішкіна і пишуть, що Україна, напевне, повернулася до створення брудної бомби. Ця інформація дійсності не відповідає. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у ефірі марафону «Єдині новини» розповіла, що повернення до ядерної риторики і залякування брудними бомбами від російських пропагандистів – це така відчайдушна спроба посіяти паніку в нашому суспільстві. Росіяни, власне, використали вже весь арсенал зброї в буквальному розумінні, військової і інформаційної. Дійсно, тема ядерної зброї для них залишається інструментом шантажу, інструментом створення паніки, переляку в нашому суспільстві. І вони запускали багато різних кампаній, спрямованих на створення паніки. Скажімо, коли починалися наступальні дії на півдні, вони створювали паніку шляхом того, що вони ширили фейки, нібито наших військових гине там значно більше, ніж їхніх, і ніби там, ну от вони використовували слово «м'ясорубка». Це спрямовано на сіяння паніки. Їм не вдалося. Ну от вони вишукують інші інструменти і постійно вкидують тему ядерної зброї для того, щоб використовувати її як інструмент шантажу, тиску і залякування. Але варто сказати, що українці вже стільки пройшли за цей рік, що складно уявити собі щось, чим можна нас залякати. Ми з вами почули Ганну Маляр, заступницю міністра оборони України. Вона сказала ці слова в ефірі марафону «Єдині новини». У жовтні минулого року російські пропагандисти вже поширювали інформацію про те, що Україна створює так звану «брудну бомбу». Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба тоді написав у Твіттері наступне на такі закиди росіян. Цитую. «Брехня Росії про нібито плани України застосувати брудну бомбу настільки ж абсурдна, наскільки і небезпечна. По-перше, Україна є відданою стороною договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми не маємо жодних так званих брудних бомб і не плануємо їх мати. По-друге, росіяни часто звинувачують інших у тому, що планують самі». Кінець цитати. Я нагадаю, що вже майже 20 років Україна є членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Вона приєдналася до цього документа 16 листопада 1994 року. Цей договір іноді інтерпретують як систему трьох принципів. Перший – нерозповсюдження ядерної зброї, другий – роззброєння та третій – право на мирне використання ядерних технологій. Тим часом сама Росія не гребує методами ядерного тероризму. Як росіяни розглядають можливість учинити теракт на окупованій Запорізькій атомній електростанції, розповів президент Зеленський у своєму відеозверненні 20 червня. Послухаємо. Тепер щодо Запорізької атомної станції. Я нагадую тим, хто забув, це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії. Окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військову.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції. Терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази – Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації – абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти. Це були слова президента Зеленського, і сподіваємося, що цього разу терористи будуть зупинені. Нового ворога знайшла собі російська пропаганда на Заході. Президент Чехії закликав відправляти росіян, які живуть на Заході, у концтабори. Такі заголовки можна почитати в російських медіа. Звісно, вони є маніпулятивними. Цю інформацію поширюють також і у анонімних телеграм-каналах. Зокрема, шматочок відео, де президент Чехії Петер Павел закликає уважніше стежити за росіянами, які живуть на Заході, як це було із японцями у Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни. Російський агітпроп поширив цей уривок і підписав його так, що нібито Петер Павел сказав створювати для росіян, які живуть у Європі, концентраційні табори. Звісно ж, це маніпуляція і нічого такого, ні до яких концтаборів президент Чехії нікого не закликав. На цей випадок звернули увагу фактчекери із проекту VoxCheck, які допомогли спростувати ці пропагандистські заяви. Отже, що ж відбулось насправді і до чого закликав Петер Павел, президент Чехії? 15 червня цього року український підрозділ Радіо Свобода опублікував інтерв'ю із чеським президентом, і там він заявив, що усі росіяни, які живуть у західних країнах, мають більше бути під наглядом порівняно із минулим, тому що вони є громадянами країни, яка веде агресивну війну. Він наголосив на тому, що коли почалася Друга світова війна, усі японці, які жили у Сполучених Штатах, були під суворим наглядом. Пізніше речниця президента надіслала електронний лист до Радіо Свобода із уточненням цього порівняння. Вона написала, що нагляд повинен стосуватися тих росіян, які несуть ризики, і що обмеження для громадян країни-агресора – це не щось нове. Петер Павел не говорив, однак, про створення жодних концентраційних таборів для росіян. Але ось вхопилися за ці слова російські пропагандисти і в такий спосіб намагаються знайти собі відьом серед західних політиків і хочуть спрямувати на них народний гнів, дискредитувати їх і виставити порушниками міжнародного права. І, звісно ж, цим змістити фокус міжнародної уваги від російських воєнних злочинів до якихось інших вигаданих міжнародних злочинів. До речі, цими днями якраз у Празі відбулася міжнародна конференція Чеського радіо, яка організована із нагоди 100-річчя радіомовлення у Чехії. Вона була повністю присвячена висвітленню війни Росії проти України. І серед гостей, крім журналістів та громадських діячів, був і президент Чехії Петер Павел, який вчергове говорив про злочини Росії в Україні, а також важливість їхнього висвітлення у незалежних ЗМІ і вплив російської пропаганди на чеське суспільство. Також там перебуває мій колега, очільник українського радіо Дмитро Хоркін. У ці дні у Чехії в Празі відбуваються урочистості з нагоди 100-річчя від початку радіомовлення у Чехії і Словаччини. Тоді це була Чехословаччина, 1923 рік. І в рамках цих відзначень відбулася дуже така представницька потужна конференція, яка називається «Медіа і Україна». Тобто основне обговорення було присвячено саме Україні. Відкривав цю конференцію президент Чеської Республіки. І я вам скажу, що навіть тут російська пропагандистська машина і, я так розумію, російські хакери, спецслужби не сплять.
Тому одразу після виступу президента Чехії, який говорив про російську пропаганду, про вплив Росії на медіа у Чехії, розпочалася кібератака на основний сайт радіо. А радіо дуже популярне у Чехії, суспільне радіо, так само, як і в Україні. І їхній сайт «Ай-Розглас». «Розглас» – це радіо чеською мовою. І майже протягом усієї конференції відбувалася кібератака. Зараз усе налагоджено і всі матеріали можна подивитися. Бо навіть більше в Ютубі ніяких зупинок не було цієї трансляції. Але бачите, що Росія намагається затикати роти усім, не тільки в Україні. Намагається в багатьох країнах Європи. Це розповів нам Дмитро Хоркін, очільник українського радіо, у коментарі за результатами конференції «Медіа і Україна», яка відбулася у Празі. От що цікаво, ще за кілька годин до того, як офіційно розпочалася ця конференція, чеське радіо повідомило, що його веб-сайти зазнали масової DDoS-атаки. Як повідомляє чеське радіо, хакери унеможливили роботу усіх його сайтів, а також сайтів двох інших організаторів заходу – радіостанції «Радіожурнал» і «Ай-Розглас». Президент Чехії Петер Павел прокоментував цю атаку і зазначив, що така атака ворожих хакерів на конференцію з питань інформації – це найкращий доказ того, наскільки важливе правдиве інформування під час війни. Не менш важливою, зі слів чеського президента, є і боротьба з усіма формами російської пропаганди, яка досі має вплив на чеське суспільство. Ми будемо боротися з російською пропагандою такими методами, як і боролися довгий час до цього. Посилатися на факти, розвінчувати міфи і пропагувати цінності, на яких побудоване наше суспільство. Наші країни можуть допомогти одне одному у цьому, будучи дуже відкритими, ділитися інформацією з поля бою, показуючи людям справжню картинку, справжні емоції, адже це те, що дійсно має сенс. Люди мають бачити, що насправді відбувається в Україні, а не спотворену реальність, яку показує російська пропаганда. Це був коментар президента Чехії Петра Павла для Радіо Свобода. Я нагадаю, що ця особа, чеський президент, новий Петр Павел, є взагалі-то дуже цікавим персонажем для створення нових і нових міфів російської пропаганди. Адже цей нещодавно обраний президент Чехії має давно сформовану думку про росіян. Нагадаю, що в переліку його кар'єрних сходинок, наприклад, є посада голови військового комітету НАТО. Із 2015 по 2018 рік він очолював цей комітет Альянсу. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.